Вистави онлайн. Відсьогодні театр імені Щепкіна відновлює показ вистав на своїй сторінці Facebook. До кінця цього тижня планують розважити глядачів 6 постановами. У більшості випадків трансляція відбуватиметься о 18:00 чи о 18:30. 12 листопада сумчани зможуть переглянути виставу «Сірано де Бержерак», 13-го – «Шинель». Розклад наступних показів доступний на сторінках у соціальних мережах та на сайті театру.